Львів урочисто зустрів з передової легендарну 80-ту десантно-штурмову бригаду. Бійці були на фронті 8 місяців, повернулися без втрат. Урочистості відбувалися на території військової частини. Бійцям вручили нагороди та відзнаки. Зустрічали воїнів рідні та небайдужі львів'яни з кульками, квітами та синьо-жовтими прапорами. Після довгої розлуки емоції не стримував ніхто. Далі на військових чекає відпочинок та відновлення боєздатності. Було дуже важко, але я знав, що мене чекають, тому десь це приносило якесь так надію, полегшення, що все буде добре. Я знаю, що чоловіку було важко, мені, мабуть, втричі. Тому що постійні думки, постійні переживання.